alles zusammen arbeiten und disziplinen. Що в перекладі означає: наш проект не бажано дивитись людям із браком освіти, культури та інтелекту. Совковим дебілам, затятим українофобам. Категорично заборонено дивитись цю програму людям без почуття гумору. Всіх інших щиро запрошуємо на шляхетне шоу «Люта українізація» з Антоном Мухановським. Дякую, дякую. Лізонько, Еліночко. Альберте. Віолетта, йди сюди, тут ця бандеріада почалась. Що ж ти рвеш, у мене там пельмені. Пельмені, вон тебе, пропагандинова сметана зі смальцем. Наш проект ставить на меті зцілення українських душ від зради і зневіри, що навіяні проросійськими і малоросійськими ЗМІ в Україні. Тим паче, що герої нашої програми – це справжні велетні духу, герої модерної української доби. Що ми знаємо про героя нашої сьогоднішньої програми? Брат його діда був вояком дивізії «Галичина». Його прадід партизанив у Холодному Яру, а він сам є активним бійцем інформаційних фронтів у боротьбі за українську Україну. Зустрічайте сьогодні на лютій українізації Юрій Михальчишин! Пане Юрію, мої вітання! Ради бачити! Дякую! Прошу! На наше святе місце гостьове. Яке, як відомо, порожнім не буває. Абсолютно правильно. Хто тільки не сидів вже на цьому диванчику, і пані Ірина Фаріон, і Ада Роговцева, Василь Шкляр. Раз до нас в гості завітав пан Пікало з 95-го кварталу, нас просто викупали в лайні, але нічого, як то кажуть друзі, хто чим є, з того те й витікає, бо торкнутися сусуду і з нього полється, що він містить. Класична діалектика. О, ви мене розумієте, про що я. Це як ніхто інший. Є певні закономірності у цьому наративі, у цьому дискурсі поливання фекаліями, переважно так, не ворогів, а своїх, в першу чергу. Абсолютно правильно. Ми про це поговоримо, а може не поговоримо, тому що, ну їх нафіг, пам'ятаєте, цих лайнометів, будемо говорити про високе, натхненне, філософське. Я, зокрема, є шанувальником вашої фейсбук-сторінки. Приємно. І якщо б зі мною був мій телефон, я показав би скріни з фейсбук-сторінки пана Юрія. Нотаріально завірені. Абсолютно правильно. Де він викладає книжки, необхідні для прочитання. Зокрема, остання була про те, як виховати юного українця-патріота, які книжки треба читати. Цілий такий спів... Чоловіком. Ага, как из дитя бандеровца сделать? Знаем, знаем. Этим уже табер Азовец занимается. Детям шмайсеры раздали, усики гитлеровские приклеили. 24 часа Вакарчука послушали и на передовую. Консервированные свиные уши жрать с Америки. Чоловіком, та, з 30 книжок, починаючи ще від літописів 11-12 століття і закінчуючи, ну, зрештою, літературою 20 століття. А кого з авторів сучасних от ви б порекомендували? Я скажу, що є велика біда. У нас нібито не бракує ні прізвищ, ні імен, ні найменувань книжок. Але, чесно кажучи, мені видається, можливо, це я вже є представником дещо консервативного світогляду, вважаю, що раніше було краще. Ну, це все не йде, на жаль, що зараз продукується, ні в яке порівняння з Юрієм Яновським, ну, з Еріхом Марією Ремарком, з Богданом Лепким. Ну, просто при всій повазі до цих чудових людей, які сьогодні розвивають і українську книжкову індустрію, і українську літературу, ну, як на мою скромну думку, суб'єктивно, це не витягує по рівню. Просто, можливо, я забагато прочитав класичної літератури, а я її вважаю класичною. Колись класичними вважали там Некрасова і Толстого з Достоєвським, ну, на крайняк Анатолія Франса і, скажімо, там Драйзера, а я люблю українську класику. А от Некрасов не той, що Некрасов, як його звати, російський поет. Є Віктор Некрасов. Некрасов, це дуже серйозний чоловік. Давай ми розкажемо нашим глядачам, тобто це киянин, театральний і актор, і художник, так, людина близька до різних сфер гуманітарного мистецтва.
доброволець, військовий інженер, учасник боїв на Південно-Західному фронті, учасник боїв за Сталінград в 42-43 роках, поранений неодноразово, представник так званої лейтенантської прози. Так. Він перший, буквально, от як тільки закінчилась війна, почав писати правду. І навіть отримав за це, увага, не путівку в ГУЛАГ, а сталінську премію. Це просто унікальний випадок, а пізніше так само унікальним був його поворот до дисидентського руху, і врешті-решт його виперли за межі СРСР у дуже такий скотський, ну традиційний для ГБ спосіб, і позбавили його батьківщини. Але його літературна спадщина, я вважаю, не те, що безсмертна, вона на сьогоднішній день є одним з якісних зразків військової прози. І це треба цінувати, що у нас таке є. Російськомовні книжки зараз, люті патріоти скажуть, ні, такого не може бути. Ми про це поговоримо трошки згодом. А поки що я передаю слово своїй чарівній дружині, яка, бачите, як казали раніше, по блату потрапила. Це я жартую, не по блату. Професіонал високого рівня, мистецтвознавець із стажем, спадкової родини мистецтвознавців Єлизавета Бєльська. Передаю вітання. Юрій Михальчишин, політичний діяч, офіцер полку Азов. Телеведучий, народний депутат України 7-го скликання. Я не скажу, мабуть, зараз ніяких таких речей, які будуть відкриттям. Ми є все-таки жертвами цілеспрямованої операції геноциду. І здійснювався він у кілька етапів. І, на превеликий жаль, ми чудово розуміємо, що ця історія ще не закінчена сьогодні. Мені імпонують такі слова пана Юрія. Силові структури в Україні будуть працювати в національному інформаційному середовищі з українською мовою як домінантною в сфері комунікації тоді, коли там в керівному складі будуть наші. Офіцер, активіст і кандидат. В наші розстрільні списки. Згадую, як так році в 2007-2008 Петро Ющенко, брат президента, завісив весь український дім портретами начебто українських діячів, серед яких був Сільвестр Сталлоне, Йосип Кобзон. Стівен Сігал, мабуть. Стівен Сігал, абсолютно правильно. Володимир Висоцький, чий батько був киянином, та, який тут теж жив десь на Євбазі, кажуть. І досі спалахують такі дискусивні бесіди, чи вважати там українцем, ну от, приміром, того ж Кобзона, та? Або чи вважати українцем творчість Булгакова? Питання фундаментальне, але є дуже простий філософський прийом. Називається він в полеміці лезо або бритва Оккама. Не примножувати сутності, відтинати все непотрібне. Керуємося простим принципом, яким завжди керувалися вороги українства. Те, що корисне, нам потрібне, ми беремо, а те, що не подобається, не корисне, шкідливе, відтинаємо і відсікаємо. І робимо вигляд, що нічого не трапилось. Корольов. Так і має бути. Наш. Наш. Кобзон? Не наш. Не наш. За яким принципом? Хороший чоловік. Постраждав від тоталітарного режиму, зробив внесок у освоєння космосу. А з іншого боку, маємо, ну, класично, як там Френк Сінатра, це мафіозний шансоньє в Америці. Так. Так само це совєтський мафіозний шансоньє. Словом, тих, що гарні і тих, що хороші, забираємо собі, тих, що гівняні, залишаємо Росії. Є і такі, хто посередині, наприклад, Бердяєв. Ну, там Бердяєв, екзистенціалізм туди-сюди. Але він киянин. Забираємо, чому б ні? У нього наприкінці життя спитали, а як ви взагалі от оцінюєте свою філософську спадщину, там, що ви напрацювали? А він каже, слухайте, як би то не було, а за цей час шестеро людей годувалося з того, що я пишу. Мені цього достатньо. Тобто такий прагматичний підхід, бо в нього там, звичайно, важка іммігрантська доля, але він ставився досить таки самокритично до свого теоретичного спадку, але це є приклад прізвища незаслужено в нас забутого. Тобто чомусь його віддають не те, що на поталу руського міру, а просто він в канон входить руської філософської мислі, хоча повинен був би у нас відкривати київську українську філософську думку 20-го століття. І дуже просто. Ваша співпраця з партією «Свобода», бо ви від там початку 2000-х років, ну, декларували і інколи в роботах, і в книжках певну свою таку, знаєте, націонал-радикалізм певний. Ну, я так обережно. Я вважаю, що радикалізм – це питання практики. Практики. Тобто це не питання якихось світоглядових чи ідеологічних конструкцій. Це питання практики. От приклад такої діяльності радикальної. Наприклад, 2011 року на 9 травня так. до Львова приперлась група товаришів розгортати найбільшу георгіївську стрічку в Україні. Угу. Керували цією групою товаришів активісти партії «Руське єдінство», які у нас сьогодні розшукуються за статтею 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада». Це були люди Аксьонова і Константінова, які здійснили проросійський путч в березні 2014 року в Криму. Ми їх зупиняли доступними нам тоді методами разом з іншими львів'янами.
і гостями міста досить радикальним чином, і ми їх зупинили. А те, що нас тоді прогресивна громадськість, в тому числі Галицька, звинуватила в провокаторстві і в радикалізмі, це якраз і характеризує нашу ментальну біду. Це патологічна заляканість і зашуганість, яка трансформується у звинувачення своїх, а не чужих, в радикалізмі, там, де самим не вистачає сміливості чи, бодай, трошки здорового глузду і твердості. Але мова не про те, якщо цікавить партійна, скажімо, історія діяльності. Так, партійна історія діяльності, і потім чому ваші шляхи розійшлися? Ну, це період з 2005 по 2014 роки. Почалося все із такого зрілого помаранчевого періоду Ющенка, коли в повітрі витав такий гнилісний дух близької катастрофи. Ну, було зрозуміло, що це все загравання з регіоналами, не добивання Януковича, ні до чого хорошого не приведе. Тому що російський звір вже пащу роззявив в грудні 2004 року, це було відчутно. Потім він нібито відступив, але насправді він нікуди не подівся. І тоді було зрозуміло, що треба з цим щось робити. Єдина сила, яка могла потенційно з чогось існуючого перерости в щось серйозне, це була тоді Свобода, яку я раніше знав як Соціал-Національну партію України у Львові. Так ми цим і зайнялися. А чому ваші шляхи в 2014 році розійшлися? Через що? Вважаю, що 2014 рік – це рік переломний, це Рубікон новітньої української історії, який ділить її на до і після. Це зникнення хибного відчуття безпеки. Так, зрозуміло, що країна формально, принаймні цього не визнаючи, перебуває в стані війни. Крім того, це розмежування по лінії свій-чужий. Так? Це багато в чому дискредитація до тоді існуючих форм громадського активізму. Так, це справжній патріотизм і патріотизм штучний, роблений. Патріотизм удаваний і патріотизм справжній. Тому що дійсно в 2014 році багато хто вдягнув вишиванки, навчився співати гімни і так далі. І навіть аж сльоза пробігає. Коли послухаєш, да, які побачиш. Коли послухаєш, а потім... Какі люди, які люди. А потім люди? Цей спалах кудись, знаєте, я зневірився, я зрозумів, що не той вой. І от де шукати ту межу? Що за вашим визначенням є справжнім патріотизмом і удаваним? Де між ними між межа пробігає? Так пробігає? Само, як націоналізм, згадаємо Дунцова, характеризується терміном чинний націоналізм. Це наше питоме слово. Чинний. Чинний. Дієвий. Згадаємо Євангелія. Що мені віра твоя без діл твоїх? Ну, у ситуації зовнішньої агресії націоналіст на фронті або в тилу допомагає кувати перемогу. Все, тут третього не дано. Якщо займається або людина, або група людей, або політична структура ні тим, ні іншим, ну, то питання відпадає автоматично. От і критерій. По все справах стало... ваших пізнають вас. Абсолютно правильно. І не тільки по кримінальних. Ага. О, це вже практично афоризм. СБУ 2014-2016 роки. Ви були там десь в гущині. Яку посаду ви в СБУ мали? Чи... Скромно. Таку посаду називають людська в середовищі спецслужби. Це людська посада. Тому що є посади, висловлюючись російським оперативним сленгом, позвоночні. Це ті, хто по дзвінку призначений. Так. Є посади блатні. Це де можна заробити грошеня. А є посади людські, де треба працювати. Мій шлях був досить таки простий, тому що у мене, з одного боку, брат мій двоюрідний, він кадровий військовий контррозвідник. А крім того, я був добре знайомий з Валентином Наливайченком, якого тоді якраз у березні 2014 року призначили на цю посаду в час повного розвалу нашої безпекової інфраструктури, в час агресії в Криму на Донбасі. Ну і так воно все закрутилося, я бачив своє місце там, знав, в принципі, що робити по лінії роботи. Це боротьба з сепаратизмом. Боротьба з посяганнями на територіальну цілісність України. Якби в нас це все працювало, що там є в структурі, у нас би ніколи не було втраченого Криму і Донбасу. Це є сотні фахових оперативних співробітників і тисячі одиниць агентурного апарату, які при правильній орієнтації, якщо їх використовувати згідно статутних вимог і директивних документів служби, мали би відстежувати, моніторити оперативну обстановку, прогнозувати її розвиток, протидіяти загрозам, посяганням на нашу незалежність і суверенітет, і на рівні профілактики більшість цих загроз усувати. Умовно кажучи, якби у нас працювала Служба безпеки України, у нас би Янукович ніколи не став прем'єр-міністром за часів Кучми. У нас би ніколи стукачі колишні і комсомольські поросята не стали народними депутатами. Ви зараз бачите позитивні зміни? Чи на... Ні, на них можна було спиратися в 2014-2015 роках, коли була дуже така бойова обстановка, коли повернулося багато офіцерів з серйозним оперативним досвідом, власне, які хотіли воювати. Треба було робити, як в Естонії в 1992 році. Просто ліквідувати як юридичну особу, КДБ естонської РСР ліквідували, набрали студентів Тартуського університету юристів-істориків, додали до них опірів з кримінального розшуку, які ловили, ну, злодіїв, бандитів, убивців, грабіжників. Відіслали їх в Швецію на курси контррозвідувальні півроку.
через півроку в них була нормальна спецслужба. Все повернулося на круги своя. Тобто схемщики, тємщики і так далі. А скромні оперативні співробітники, які їздили на стареньких «Фольксвагенах» і жили на зйомних квартирах, так і продовжують там же і перебувати. Ви зачепили одну оцю з національних вад, оце знищення одне одного. А які ще є вади ментальні, які б варто було б виправити в історичному контексті, щоб знов-таки не втратити державу, зробити висновки? Конформізм – перша риса. Це легко погоджується з нав'язаною зовні думкою. Щоб вижити? Правильно. Але тепер немає екзистенціальних загроз. Зараз не 17 століття, зараз не руїна, зараз не Петро І. Але ж звичка залишилась. А звичка то залишилась поколіннями закладена, абсолютно правильно. Крім того, це відсутність самокритики повна. Самокритика, рефлексія, робота над помилками відсутні, як явище. Далі, мені видається, це коротка оперативна пам'ять. От зараз на вулиці спіймати будь-кого з киян, запитати, за кого вони голосували у 2012 році, а ніхто не скаже. Ну, вигадають щось, можливо, але точно не скажуть. Все-таки, ну, немає досвіду позитивного державотворення, довгого поколіннями, так? Немає досвіду співжиття. Ну, ми жили розірвані на декілька держав, на декілька цивілізацій, декілька ментальностей. Хоча за 30 років це вже можна було подолати. Не менші проблеми були в фінів, в латишів, в естонців. Ну, тоді, коли ж і у нас виникла державність, так, 100 років тому, вони її тоді відстояли. І 20 років вони абсолютно чітко розвивалися як самостійні держави. І це їм дало той шанс, якого ми були позбавлені. Я хотів на початку програми задати це питання. По якому сценарію підемо? Light, medium or strong? Hard. Hard? Звичайно. Що ви робите на програмі Влащенко? Проводжу інформаційно-психологічні спеціальні операції. Акції інформаційного впливу. Хоча багато хто вважає, що ви таки, у такий спосіб легітимізуєте оту всю банду, яка там сидить, якщо ви прийшли до них програму. І легітимізація цих покидьків, цих пальчевських, цих влащинок, оцеї всієї історії, присутністю Юрія Михальчишина, значить, якось їх вивищує, підвищує. Давайте що ви скажете таким людям? Давайте подивимось правді у вічі. Не така вже й величина, щоб моя присутність когось легітимізувала. Це перше. Друге. Ну, все-таки їх легітимізує чудовий український народ, який за них усіх голосує на виборах, голосує за них лайком в Ютубі, так. Голосує за них переглядом в Інстаграмі і голосує за них своєю поведінкою, повсякденною поставою на вулицях. Тобто це мейнстрім. Отже, є сенс, є резон бути там, бути на майданчиках, опонувати, апелювати, врешті-решт проводити свої наративи, сенси і... Власне кажучи, чітко розставляти, наскільки дозволяє ситуація, крапки над «ї». Ми десь зачепили тему радянщини з Радянського Союзу, такого конструкта, який об'єднує троєшників-двоєшників. Радянський Союз, взагалі ліва ідея, вона дає карт-бланш двоєшникам перед там інтелектуалами, бо вони так ось скупчуються, в зграї збиваються. З одного боку, це ліва радянська ідея. А давай подивимося глибше, чи не дає це саме і сучасна євроліберальна ідея? Дає! Той самий меседж. Я про це тобто кажу. Тобто корінь лібералізму і марксизму, насправді, він один. Це зрівняти, зрівняти усіх, причому брати не по верхах, а брати по пересічних. Троєчка. Абсолютно правильно. Соціалізм і взагалі це глобальний принцип побудови будь-якої лівої ідеології. І ліва ідеологія сьогодні є, це вже не секрет ні для кого, основою європейського проекту. Ліва ідеологія радикальна була в основі Радянського Союзу. А з іншого боку, вона є сьогодні майже панівною і в капіталістичних Сполучених Штатах Америки. Здається, самий час для рубрики «Ех, какую страну просрали». Насправді, коли москаль кричить «Деди, воєвали!» Він, курва, кричить правду. Справді воювали. От тільки чим? Славною «Катюшою» на платформі американських вантажівок «Студебек». Снарядами, в яких був американський порох і американська вибухівка. Билися ж з німцями не тільки на радянських, але й на союзницьких літаках. Ви знаєте, що отой славнозвісний льотчик АС Покришкін 47 німецьких літаків з 59 збив саме на американському винищувачі «Аерокобра». Майже 20% дєда-танкістів йшли на Берлін на американських танках, які чомусь
не показують в радянському кіно, тільки Т-34. Щоправда, Т-34, по суті, теж американський, бо зроблений на американських верстатах. В нього от такенна, о, американська броня, американська рація, а двигун з американського алюмінію. А коли дід горів у танку або йому відривало ногу, то діду робили перев'язку з американським стрептоцидом. Кололи американський пеніцилін, встановлювали американський протез під американським таки знеболювальним. Все це і безліч іншого союзники постачали в СРСР на умовах ленд-лізу та пільгових кредитів. За всю техніку, знищену в боях, не взяли з СРСР ані центу. Ну от вам кілька цифр навскидку для розуміння масштабів. Танків 10 тисяч, вагонів 11 тисяч, військових автомобілів, вдумайтеся в цю цифру, 427 тисяч. Це майже весь радянський автопарк часів війни. Автопокришок 3 мільйони 600 тисяч. Телефонного кабелю 2 мільйони кілометрів. Авіаційного бензину 2,5 мільйони тонн. М'ясних консервів 665 тисяч тонн. Протезів 100 тисяч. Ну, загалом на нинішні гроші це сума, що дорівнює 190 мільярдам доларів. Ну, а крім ленд-лізу ж існував ще й так званий другий фронт, хоча хронологічно він був якраз першим. Бо з Британією Гітлер почав воювати щойно вони із Сталіним, як, ну, цьомки-бомки, найкращі друзі, поділили Польщу в 39-му. Лусатий, от, до речі, визнавав, що Соєдині Штати – це страна машин. З цих машин, получених по ленд-лізу, ми не проіграли б цю війну. Совок – це синонім слів «дурний» та «невдячний». Але, на щастя, завдяки нашій програмі, таких в Україні стає дедалі менше. Невпинно цікава бесіда. У мене з'являються ще більш цікаві питання до пана Юрія. Концептуального характеру. Михальчишина, який перебував безпосередньо в Маріуполі, так? В 14-15. Ну, в Маріуполі вперше побував восени 14-го року. Це полк Азов вже? Ви вже тоді були... це ще був батальйон. А я тоді ще був відряджений від Служби безпеки України. Так. Я познайомився з ситуацією на Приазові, вперше там побувавши, саме у ці осінні дні 2014 року. Це період буквально одразу ж після підписання першого Мінська. Тобто формально не зрозуміло, що відбувається, але якесь перемир'я, припинення вогню декларується. Місто, 10-те місто в Україні за населенням, морські ворота України. Заводище. Два металургійних комбінати, величезний залізничний вузол, величезна кількість пролетаріату заводського, такого класичного, сильні проросійські настрої в місті і таке вичікувальне відчуття, воно в повітрі триває. От таке враження, що ти відчуваєш, як воно бринить. Що буде? Що буде? У людській поведінці це проявляється в тому, що люди ховають очі на вулицях, від відвертих питань в розмовах відвертаються, дають зрозуміти, що не хочуть говорити те, що вони думають, ну і багато хто відверто чекає Росію. А по передмістях Маріуполя періодично прилітають гради. Ну і, звичайно, це феномен добровольчого руху, це феномен підйому тодішнього бойового духу Збройних сил України, які зупинили ворога, коли здавалося, він вже от-от увійде в Маріуполь. Це будівництво оборонних споруд навколо Маріуполя. Ці бетонні тетраподи такі, піраміди на в'їздах, блокпости. Це мешканці, які в тому числі допомагали копати окопи і траншеї. Це все виглядало, як почасти в радянських фільмах про війну. У нас була бригада особливого призначення Національної гвардії, у нас було декілька боєздатних армійських механізованих частин. Також це була 79-та аеромобільна бригада. Ну і, звичайно, батальйон, який тоді переформатовувався вже в полк в пізній осені 2014 року, полк Азов. От вони і втримали ситуацію, і взимку 15-го року відсунули лінію фронту від Маріуполя. А так і відбулося моє знайомство з містом. Але тоді я був, повторюся, відряджений ще від Служби безпеки України, від її департаменту захисту національної державності. І тоді відбулося моє вперше знайомство з Приазов'ям. Тому що Приазов'я – це не Донбас. Це географічно здається, що воно там все поряд і воно одноманітне. Ні.
Донбас індустріальний і вугільний – це північніше, а від Маріуполя до Бердянська – це Приазов'я, це є культура, в тому числі, наших приазовських греків, це є Азовське козаче військо 19 століття, це є величезний аграрний сектор. Думаю, що це тільки там індустріальний регіон. Ні, там зерна і соняшники вирощують стільки, що вистачить на добру сільськогосподарську область у центрі України. Цікавий край. А як нам довести мешканцям, навіть не Донбасу, Приазов'я, що Бандера і Шухевич є героями України? І чи треба це? Комусь, безперечно, треба в рамках загальної ерудиції. Комусь треба в рамках контрпропаганди. А комусь достатньо на аналогіях пояснити, що у них там місцевий якби колорит – це одна з столиць Махновського руху. Приазов'я – це ж Махновщина, треба це розуміти. Так, так. Там є незаідеологізоване позитивне ставлення до Махновського руху. Воно не масове, але на рівні краєзнавців. Ми з цим знаємо, знайомі, працюємо. Вчителі місцевих шкіл, там, бібліотекарів. Гуляйполе, фестивалі величезні. Так, це від Запорізької області, так. Йдемо далі до Узбережжя. Оріхів, Пологи. Звичайно ж. Так. Йдемо далі до Бердянська і до Маріуполя. Угу. Ну, через призму таких аналогій, пояснення, що у нас в Західній Україні був свій партизансько-повстанський рух, який був єдиною такою, скажімо, заслоною на шляху до Червоного терору. Так само Чорна гвардія Махна була теж такою заслоною у Приазов'ї в 20-му році, скажімо. А коли ви востаннє були в Маріуполі? Маріуполь був у лютому цього року. Чи змінилися там настрої? Чи чекають там Росію так, як чекали її на неї? Дуже цікаве питання. І динаміка, як на мене, все ж таки позитивна. По-перше, велика кількість підприємців переїхала до Маріуполя з Донецька, з Макіївки, з Горлівки. Ну, от, скажімо, кав'ярні, спа, б'юті-салони, якісь заклади дозвілля. Це все є результат міграції вимушеної бізнесменів з окупованої частини Донецької області, зокрема донецьких, макіївських, горлівських, які тікали від руського міра і від його кіхтів, і які дуже цінують те, що в Маріуполі немає комендантської години, там не патрулюють на БТРах російські найманці, і там можна займатися бізнесом. Отже, це відчуття безпеки і стабільності змінило баланс настроїв у Маріуполі. Якщо хочете зробити найкраще в Україні манікюр або архітектуру бровей, їдьте в Маріуполь. О! У нас є архітектор бровей, Еліна. Це необхідна умова нашої програми. Зустріч з прекрасним. Бути ближче. Еліночко, питання до пана Юрія, будь ласка. В цьому блокноті. Там декілька питань. Еліна вчить українську мову за 2,5 місяці на нашій програмі з нуля. Вона її опанувала. Мову вона вивчила. А вишиванку чого не надела? А хто її візьме в той вишиванці? Вишиванка на бабі, як клеймо колхоза. Ні один уважаючий себе луганчанин в сільській не одягається і на телячій мові не шпрехає. Я хотіла запитати, а ви одружений? Ні, поки що ні. А які вам жінки подобаються? Розумні. А ще? Красиво! А ще? Концептуальні. Концептуальне питання. А, концептуальні? Концептуальні жінки. А, в чому має полягати концепція? В них має концепція? Бути якась концепція, хоч якась концепція в них має бути внутрішня. Це, скажімо, без претензій на якусь богемність, без претензій на інтелектуалізм. В жінці повинна бути ідея внутрішня, чого вона хоче і чого вона прагне досягнути. І чого вона хоче від чоловіка. І це все вона повинна викладати чітко і артикульовано. Тоді з нею легко і приємно мати справу. Боже, як я вас розумію. Ну, не з Єлизаветою, а там інші варіанти. А концептуально? А концептуально, бо коли надуваються бровки, що ж, ну я думала, що ти поймеш, що я дуже хочу от цю шубку, тому що я же так на нее посмотрела, а ти должен був увидеть, що я на нее посмотрела. Здогадатися. І здогадатися. Це жахливо. Дівчата, я вас благаю, артикулюйте, просіть, чоловіки розкриються для вас з іншого боку. В крайньому випадку записуйте. Записуйте і ще хотіла б запитати, а чи змогли б ви побудувати відносини з дівчиною, українкою, яка розмовляє російською? Але недовго. От
Що саме, недовго відносини чи розмовляє? Розмовляє недовго. Чи недовгі відносини? Ні, недовго розмовляє. Але якщо воно зовсім тільки російською розмовляє? Нам буде нецікаво. А з темношкірою дівчиною? Не зустрічав таких. Серед моїх знайомих таких немає. Темношкірих немає? Немає, серед моїх знайомих немає. А от якщо зустріли? Ну, на вулиці зустріти можна, а серед моїх знайомих немає. Ліна має на увазі, чи могли б одружитися з темношкірою дівчиною? Теоретично. Питання абсурдне, і воно мене абсолютно якби, в практичному сенсі не цікавить. Окей. Лізонько, є у вас ще питання? У мене, звичайно, то ж були Алінині питання. От мені цікаво, це ж у неї, мабуть, вдома ціла бібліотека з досьє і компроматами всякими. Ага, і капсула з ядом на случай зміни власті. В сережки. Пане Юрію, ви побачили, як працює ця вся система СБУ зсередини. І ось з тим досвідом, що ви думаєте про історію з Ріфмайстром? Чому так сталося і чому його призначили винним? Якщо треба було на когось покласти вину, чому не взяли непублічних людей? Чи не розуміли, що буде такий супротив громадський? Як професіонал я на це питання відповідати не можу, а вважаю, що більше про це може сказати тодішній голова Служби безпеки України Василь Сергійович Грицак. А ви, вибачте, ви даєте якусь підписку, що ви не можете там... Ні, просто я як людина професійного певного рівня, я ніколи не говорю про те, чого не знаю достеменно. У цих справах дуже важлива точність. А чим це закінчиться? Це закінчиться спробою, мабуть, гучних відставок. Але це не допоможе з'ясувати істину. Окей, от мене цікавить в цій темі дуже. Бо коли вийшов президент в статусі президента, ну, мається на увазі комік і людина із шоу-бізнесу, перша конференція, да, коли Ріфмайстра заарештували, і так сказав, він вбивця, да, там, він вбив. Я так собі думаю, стоп, не було ні суда, нічого не було, хіба можна так? Люди найвищого посадового рівня дозволяють собі до звичайних громадян, не наділених владою, от такі от вислови і не несуть за це жодної відповідальності. Друзі, хто захистить мою честь і гідність, коли чиновник високого рангу звинувачує мене в тому, що я не роблю і того, що я не маю? Що робити? Пояснення одне, це недороблена революція 2014 року. От недороблена революція обертається саме таким. Бюрократичний апарат, апарат насильства, як він себе називає згідно марксистських канонів, він починає прогресувати і розростається як ракова пухлина. А громадянин стає все більш і більш беззахисний. А певні психологічні стримуючі механізми, вони вже не працюють, вони перейдені під час оцих масових потрясінь, так, масове вбивство людей. Вибачте, в центрі європейської столиці серед білого дня вбили 100 людей, то тепер ніхто не може назвати винних. Це говорить про те, що певна стіна з брехні побудована у нас на очах, а ми це все спокійно сприймаємо як належне. Мариночко. Прочитала в інтернеті, чесно піддивилася, що ваш тато в радянські часи був гросмейстером. Да? Він зараз є гросмейстером. До це звання, пів, так? Це звання якби... На все життя. Ну так, звичайно. Я маю на увазі, він фізик. Да? Чи вплинуло те, що ви зростали саме в інтелігентній родині, де розумні люди навколо вас давали вам те, ким ви стали зараз, безумовно, на сьогоднішній день? Безумовно. Хоча батько в мене представляє точні науки, він фізик, і взагалі шахи – це гра, в першу чергу, розрахункова, а вже потім інтуїтивна. А мама в мене мікробіолог, тобто спеціальності не гуманітарні, але у нас був культ читання завжди в сім'ї. Тобто це величезні полиці з книжками, бібліотека світової літератури, величезна кількість літератури іноземними мовами, тому що моя бабуся, батько, мама, вона працювала в бібліотеці іноземної літератури у Львові. Тобто в нас завжди були пачки книжок, ну, польською, англійською, там, ще німецькими мовами. А крім того, звичайно, це і література така юнацька, так? Тоді дуже була модна література пригодницька. Згадаємо, там Майн Рід, Жюль Верн, там величезна... Стівенсон, Дюма. Ну, це не пригодницька, історична, так. Це було цікаво, цього хотілося, ну і це була атмосфера така певна. А батько, як ну, міжнародний гросмейстер, багато брав участь в змаганнях, їздив за кордон. Для радянської людини 2-3 рази на рік за кордоном побувати, це було щось феноменальне. Тобто сценарію, що з такої родини вийде якийсь трієчник, який буде потім працювати бульдозеристом, не було взагалі. Ні, бульдозерист у своїй сфері теж може бути інтелектуалом і суперпрофі. І я вже шаную людей предметних таких практичних спеціальностей, навіть більше, аніж пачки псевдоюристів, псевдоекономістів, яких нам спродукували за 20 років оцього засилля, знаєте, менеджерів і псевдо...
адвокатів, на жаль, нашої новітньої незалежної доби. Але з іншого боку, так, це був певний сценарій, ви праві. Альберте? Да, у мене, пане Юрію, музичне питання. Історично-музичне. Кожна війна от по собі залишає якісь пісні. Ну, є козацькі пісні, є там пісні армії УНР. Стрілецькі. Да, стрілецькі. Радянські доби, радянські Другої світової, афганські, УПА. Чи породила ця нинішня російсько-українська війна нову українську героїчну воєнну пісню? Дуже влучне і актуальне запитання. Я над ним періодично думаю, тому що, можливо, я не все знаю, але мені видається, що ні. І так само, як у нас немає якісної воєнної літератури, вибачте, всі воєнні письменники, ветерани, щиро вибачте, я вважаю, що поки що немає, тому що нам треба, ну, бути відвертими і хочеться мати українського Ремарка, українського Юнгера, українського Барбюса, українського Олдінгтона. Ну, це все-таки певний рівень має бути. І так само, звичайно, хочеться мати пісні рівня «Ой, у лузі червона калина», «Вставай, страна огромна» і «Лента за лентою». «Козаченьки». Цього поки що немає. Є еклектика. Я, наприклад, бачив, як наші хлопці там на позиціях і в розташуванні, наприклад, слухали чеченського барда Муцураєва. Так, така еклектика, ну, скажімо, ісламсько-антиросійська. Антиросійська, так. Важкий рок, метал скандинавських країн теж популярний. Також можемо говорити про певною мірою, ну, якісь там антисистемні, такі зовсім андерграунді напрямки музики. Так, це точно не те, що зрозуміє пересічний слухач. Ну, це тобто, на меломана, так скажімо. Так, на меломана розраховано, абсолютно правильно. І у нас на рівні масової культури воєнної, у нас цього зараз бракує. Поки що ця війна, на жаль, не народила нової музичної культури. Є, звичайно, бардівська солдатська пісня, але це більше продовження тих традицій, про які ви щойно сказали. Там, да? Афганська. Або варіант Ореста Лютого, який перероблявав. А теж написав пару пісень. До речі, одна буде в нашій програмі «Росіян в Донбасі ні». Можу сказати, яка найбільш користується справді любов'ю. Це там, де йдеться про гайдамаки і петлюрівські полки. А, ну на то мотив... мама анархія, так. То такий. Але ні, це все одно, ну, до того ж має дотичність безпосередньо наш візові сьогодні. Це слава Україні і петлюрівські полки. Боже, це слава Україні. Я так, не так добре знаю. Власну, не власну, творчість Ореста Лютого. Це і тролінг, і вона надихає, і все-таки мурахи по спині бігають. Бачите, друзі, працюємо, працюємо, а ви кажете, о, що ви там робите, ми ті нічого не робите. Працюємо, як можемо. Чим можемо, з ким можемо. З ким можемо, так. Ну що ж, ми, здається, впритул наблизилися до дуже улюбленої моєї і всіх наших глядачів рубрики, яку веде шановний Альберт Цукренко, якому дуже раді бачити, бо він, подолавши хворобу коронавірус, знову з нами. Бальзам на душу. Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде мене, і тільки мати не засне. Балада про мальви Володимира Івасюка. Пісня про війну. А точніше, про трагедію матері, в якої смерть забрала сина. Людяний, дуже справжній твір, який не брязкає міддю і свинцем, як більшість тодішніх пісень про війну. Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати. Мелодію Володимир написав ще в кінці 60-х, але ніяк не міг підібрати для неї слова. Пробував і свої, і чужі, аж поки в 74-му не поклав на неї вірш чернівецького студента-філолога Богдана Гури. О, мамо рідина, ти мене не жди, мені в нощі ніколи не прийти. Тепер ця пісня звучить як трагічне пророцтво. І просто не уявляю, як було слухати її матері, самого Володимира Івасюка, після того, як його не стало. Не плач, бо мамо, що завжди одна, багато мальв посіяла війна. Вони шепочуть для тебе восени, засини, засини. Та й взагалі, хто може слухати баладу про мальви спокійно?
коли я готував цю програму, я не помічав, що разом зі мною до пісні прислухається моя молодша донька. А звернув на це увагу тільки коли в якийсь момент вона заплакала. Життя як пісня, що не відзвенить. Я в Мальві знову для тебе буду жити. Якщо ж я ласку не встиг всю принести, прости, прости. Авторське виконання Івасюка було камерним, без прикрас. А вже у Софії Ротару це справжня висока естрада. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. Ту саму оркестровку використовує Василь Зінкевич. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Потужно і дуже емоційно виконала мальви Оксана Муха. Це початок 2014-го. Росія руками Януковича вже вбиває наших хлопців. Цю пісню ми хочемо присвятити для тих героїв, яких їхні матері вже не дочекались. Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати. І тільки мати не засне, мати не засне. Гарно вийшла у співачки Еріки, вона ж мама Ріка. Така масштабна поп-балада. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. Рок-балада і класна вийшла у Святослава Вакарчука. А ще є сильне, от справді сильне виконання Ані Лорак з кадрами з революційного майдану. Відео опубліковане 9 травня 2014-го. Пройтися полем мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук. В цей час на сході України вже почалася інша війна, про яку, виправте мене, якщо я не правий, Ані так і не знайшла, що сказати. Мальви виконувала, ви не повірите, Оля Полякова. Назвімо це сміливим жанровим експериментом співачки. Вони шепочуть для тебе восени. Засни, засни. А ще в Ютубі можна знайти цю пісню у чудовому виконанні Марини Одольської. Але навіщо нам YouTube, коли Марина разом з кабаре-гуртом «Рожеві вуса» тут, у нашій студії? Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. Мене. О, мамо рідна,
засни, засни. Матерів є любі діти, а у моєї тільки квіти. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Вже давно. Як зійде сонце, вийде на порі, і люди вклоняться тобі до ніг. Пройтися полем мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук. Життя як пісня, що ж я ласку не встигла принести, прости, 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 прости. Дякуємо! Браво! Сьогодні з нами Юрій Михальчишин і цитата нашого шановного гостя. Нація – це вища форма соціальної єдності, кровно-духовна спільнота, витворена в межах чітко окресленої етнічної території хвилею історичної енергії, спрямованою в майбутнє. Нація повинна жити вічно. Тож боротьба за право на вічне життя є сенсом існування всіх нормальних людей на планеті. Чи можете ви обґрунтувати, чому саме етнічна спільнота в рамках однієї мови, однієї традиції, однієї території може називатися нацією? І чим вона краща за політичну? Дуже просто, тому що з точки зору навіть фізичної єдності минулого, сьогодення і майбутнього, саме етнічна основа показує неперервність цього розвитку. А політична нація – це своєрідний клуб за інтересами, який без минулого формується в сьогоденні заради якоїсь об'єктивної або ефемерної майбутньої мети. Так формувалися переселенські держави, такі як там Сполучені Штати Америки, Бразилія, так. Канада. Канада. Вони сформували політичні нації. Швейцарія, Бельгія. Якщо ми говоримо про континентальну Європу, якщо ми говоримо про такі держави, як Польща, такі держави, як Україна, такі держави, як Іспанія з її каталонцями, басками і андалузцями, це все-таки є чисто етнічні національні проекти, які свою окремішність, самобутність зберігали, незважаючи на століття іноземної окупації. Це ж не тільки у нас проблема, що у нас 300 років росіяни. А згадаємо про іспанців, яких 600 років араби окупували під час війни за незалежність, яка стала реконкістою пізніше, так? Це ж їх не позбавило національного корення, і саме в цій боротьбі вони стали нацією.
Хтось з наших високопосадовців, я можу помилятися, з когорти нинішньої влади зауважив, що в 91-му році Україну створили не тільки українці, але росіяни, які зголосилися на незалежність України і складали тоді одну з найбільших, як це парадоксально звучить, найбільших меншин. Як відповідати на подібний закид? Дуже добре, коли національний проєкт консолідує навколо себе представників інших народів. Так. Це сталося в 91-му році. Але це був одномоментний вияв певної політичної волі. У тих обставинах, суб'єктивних і об'єктивних, які склалися, от розпад СРСР, так? Так, ці росіяни, про які говорить Разумков, умовно, прийняли рішення разом з українцями проголосувати на референдумі в грудні 91-го року. А 300 років до того, коли українці займалися збройною, в тому числі боротьбою, за свою свободу незалежність, де були ці люди? Більшості з них тут просто ще не було. Вони приїхали сюди в 20-му столітті. Тому не треба плутати причину і наслідок, і те, що ставилося після чогось, не є наслідком процесу. Наслідок є один – це продовження нашої боротьби з 1169 року, коли нам спалили Київ, нашу столицю. Спалили хто? Представники чудового Володимира Суздальського князівства. І викрали ікону нашу, яка тут знаходилась. Абсолютно правильно. Поверніть награбоване. Поверніть награбоване, падли, так і хочеться сказати. Абсолютно правильно. Якщо зустрічаєте людину, яка ще сумнівається, чи йти йому в це українство, бо ж зацькують, заклюють. Що ви можете сказати людям, які зараз ще вагаються? Я запрошую їх на лекцію. Навіщо це треба? Дуже навіщо? Просто. По-перше, я можу показати артефакти. Тобто фотографії, січові стрільці 100 років тому. Є у мене невеличка колекція, кілька світлин. Люди тої епохи, в них очі світяться на чорно-білих фотографіях. Вони до звичайної фотографії ставали як античні статуї з-під інструмента скульптора Фідія. Інші були люди, натхнені цією ідеєю. Вони були якісно кращі, ніж сьогодні. І перехід в українство – це перехід на сторону таких світлих людей. І ці люди, вони реально надихають. Маючи такий історичний багаж, маючи такий потенціал нерозтрачених історій, бачите, тут Голлівуд може просто плакати слізьми гіркими заздрості, той класичний Голлівуд, який ще знімав нормальне кіно, а не те гівно, що вони зараз продукують, політкоректне. Тому що у нас є сотня сюжетів за останні 100 років, які просто так і просяться на широкий екран. Ми нещодавно спілкувалися з однією розумною людиною, вона, знаєш, каже мені, українство може дозволити собі тільки або дуже заможні, або дуже бідні люди. Тому що людина практична завжди обере російський, не завжди, російський бік. Тому що ти практична людина, ти обереш російство, бо воно комфортне. Бо українство приносить тобі купу всяких проблем. Починаючи від ринку збуту і закінчуючи середовищем спілкування. І тому люди бояться переходити в українство, тому що для них не створено комфортного середовища всередині країни. Його ще довго і не буде. А що робити? Це рецепт теж з класичної літератури. Кожен прагматичний Санчо Панса повинен зустріти свого ідеалістичного Дон Кіхота. Дон Кіхот? Це не прекрасний приклад для насмішок, а це реально приклад ідеалізму в чистому вигляді. І він за собою Санчо Пансу повів. І пізніше, як ми пам'ятаємо з сюжету Сервантеса, Санчо Панса став успішним менеджером, державним службовцем, членом суспільства. Хоча починав, як звичайно собі, там селянин з своїм раціональним світоглядом, теж який от щойно був описаний. Геніальний, просто от якраз міфологічний приклад того, що зараз на наших очах відбувається в цій студії, бо один з Дон Кіхотів сучасного українства поруч з нами, Юрій Михальчишин. Будемо друзі вважати, мої, так. Перейдемо на негативну зараз сторінку. Москалі, кацапи, прокляті вбивці, татаро-монгольська орда. На вашу думку, який злочин Москві проти України на нас справив найбільш негативний ефект? За ефектом тривалості це Валуєвський циркуляр, Емський указ. Це деукраїнізація. Безпосередньо, звичайно, було багато військових злочинів, наприклад, це Батуринська різанина 1708 року. Це військовий злочин під Крутами, так? Це розстріл світу нації, так? Тоді хлопці-курсанти, які могли стати ядром нової української армії, вони всі там загинули. Ну і крім того, це величезний злочин в часи Другої світової війни. Це Ватутін і Жуков, форсування Дніпра. Ми дотепер це відчуваємо. Чорнопіджачники, чорносвиточники. Люди, які займаються і аграрним бізнесом, і які просто селяни, які я не знаю, там дотепер викопують людські рештки на Букринському Лютівському плацдармах. Минуло 75 років вже, а далі викопуються людські рештки. Там сотні тисяч українських, в тому числі, життів,
закопано під час форсування Дніпра додати. Їм треба було до 7 ноября 43-го року взяти Київ. Саме час для рубрики Ореста Лютого «Трибунал над руським міром». Під час Другої світової війни Україна стала полем битви між двома людоненависницькими режимами, які нібито змагалися, хто принесе цій землі більше смертей і руйнувань. Часом змаганні брали верх коричневі, а часом і червоні. Так сталося в Києві, коли радянські диверсанти висадили в повітря і спалили сотні будинків в центрі міста. Так сталося і в Запоріжжі, коли НКВСники підірвали греблю Дніпрельстану. Сталінська гордість, Дніпровська гідроелектростанція будувалася, звісно, іноземцями. Турбіни в ній були американські. Будівництвом керували також американські інженери і навіть отримали за це ордени Трудового Красного Знамені. Коли влітку 41-го німці прорвали оборону під Запоріжжям, НКВСники надумали спинити їх, зруйнувавши греблю Дніпрельстану. Сталін схвалив цей план, і 20 тонн вибухівки вирушили літаками до Запоріжжя прямо з Москви. Операцію тримали в секреті навіть від військового командування, не кажучи вже про населення, яке жило нижче за течією. Вибух прогримів 18 серпня. Колосальна маса води обрушилася у пролом. Кількаметрова хвиля накрила прибережні райони міста і нижню частину Хортиці. Руйнувала будівлі, топила людей і мирних мешканців, і відступаючих червоноармійців. Оцінки кількості загиблих різняться, але мова йде про тисячі. Втім, два факти є достеменно відомими. Перший. Кількість потенційних жертв не цікавила радянське керівництво і не бралася в розрахунок. Другий. Підрив Дніпрельстану хоч і відтермінував вхід німців у Запоріжжя, зате підставив Київ. Саме на київський напрямок було перекинуто ці німецькі частини. Крім того, зруйнувавши дамбу, чекісти прирекли на оточення і полон радянські війська, які оборонялися на правому березі. Тож ця диверсія була, крім того, що жорстокою, та ще й абсолютно безглуздою. Бо життя українців ніколи не мали цінності для російських варварів упродовж всієї нашої общої історії. Хочеш бути схожим на цих вбивців нелюдей? Розмовляй російською. Шануй російське. Хочеш відновлення справедливості? Переходь на українську прямо зараз. Ставай на наш бік. Наближається до завершення черговий випуск лютої українізації, який ми провели з блискуче ерудованим філософом, сучасним бійцем. Ну, майже козак Мамай нашого архетип, часу. До якого хочеться тягнутися. Що може об'єднати? От у нас така книжка стоїть «Національна ідея модерної України». 30 українських публічних інтелектуалів давали свої коментарі і поради, як нам вирулити з цього бездержавності і з цього болота. Ваш прогноз, ваше бачення майбутнього України. І до чого ми маємо прийти? На прагматичному рівні не просрати війну з Росією. Ваше бачення України ідеалістичне? Українська Народна Республіка. За Міхновським. Ми чудово розуміємо, що територіальні межі сучасної України не охоплюють всі українські етнічні землі. Ми чудово розуміємо, що у нас є мільйони розкиданих по світу українців, всіх зібрати докупи. Це надзавдання, надідея від Канади до Бразилії, від Польщі до Сургуту і Хабаровська. Наших треба збирати. Чи можуть повернутися Крим і Донбас Україні? Ми сподіваємося, що це неодмінно станеться, але в ході геополітичних змін, які передбачатимуть зміну кордонів Російської Федерації. Вони ж не тільки незаконно утримують Крим і частину Донецької і Луганської областей, а й взагалі багато територій, які є дуже-дуже спірними з точки зору наявності там підстав для російської державності.
Звідки почнеться? Розпад Росії, ну були колись Чечні, сподівання, чи що Татарстану? На Кавказ були сподівання колись. Зараз вище на Поволжя, мені здається. Поволжя, Далекий Схід, Урал. Ну, там і демографія цікава дуже тому сприяє. Ну і зрештою Росію ставить на коліна тільки відвертий воєнний розгром в прямому ударі з Західним світом або з Азією. Згадаємо русько-японську війну, згадаємо Кримську війну. До речі, їх били на наших теренах. Їх били в Криму і в Приазов'ї. Згадаємо Першу світову війну. Росію били і розривали, ставили на коліна. І позбавляли її цього імперського статусу, розкарановували, як прийнято говорити, в певних колах. Переможемо? Ну, з Божою поміччю, сподіваюся, так. Алілуя! Хай нас почують небеса! Ця така, знаєте, жирна, красива крапка нашої програми. Хоча ні, не крапка. У нас попереду ще Орес Лютий і Аліночка з еротичними читаннями. А ми від нашого творчого колективу хочемо вручити цього кнурика, цього хряка. А який це кнурик? Кнурик, який плуга українізації. В нього стріляють, там, знаєте, вже там під шкірою позастрягала такі картечі купа, але іклами вперто, як зрештою наш гість сьогоднішній, та преплуга українізації. І робить Україну більш українською, щоб вона вже відбулася так, щоб аж тайте Досяну і Хабаровська хоча б. Дякую, приємно. Юрій Михайчишин. Дякую вам. Дякую. Книжка, ви знаєте, я думав, що вам подарувати, ця книжка від імені агента СБУ написана. Тут 33 історії. Завербований на патріотичній основі? Так, завербований. Тарас Богданович Гарбус, який удає себе, але він... Вона веде... не на компроматі, бо я от це не люблю. Ні, не на компроматі. Він якраз шукає компромат на Медведчука, там, на всіх, на всяких. Це абсолютно ідеологічно вивірена кримінально-містична сага від Антіна Мухарського. Дякую дуже, пане Юрію, дякую. Всі на фінальну знимку. Ну що ж, добігає кінця черговий випуск «Лютої українізації». Підписуйтесь на наші канали, YouTube-канал 4-го каналу та «Люта українізація». Ми вас любимо, попереду Орес Лютий і Еліночка, щиро ваш Антін Мухарський і вся наша творча і знімальна група. Дякую! В серпні 2019 року було знищено канал Оресто Лютого, який мав майже 100 тисяч підписників. Але найбільш популярним кліпом був і лишається кліп «Росіян Донбасі нет», який на нашому каналі «Люта українізація» також є хедлайнером. Знятий у квітні 2015 року на тренувальній базі полку «Дніпро-1», він вже увійшов в історію як одне з класичних відео тих буремних років. Тому сьогодні в нашій програмі культовий шедевр від Ореста Лютого «Росіян в Донбасі нет». У правому секторі у сьомій чоті служив один хлоп із міста Чортків. Його називали «Пекельний чувак». І був в нього друг на прізвисько Хряк. Взяли у полон раз п'ятьох росіян. Чита, Барнаул, Уренгой, Магадан. А п'ятий чечен на ім'я Мустафа. Прийшли воювати, бо казали лафа. Откуда, братішки, з Сибірі всі ми? Так Путін сказав же ж, що нету війни. Що нет на Донбасі російських вояк. Хіба не правий, то поправ мене Хряк. Та ну їх до біса, отих москалів. Викручують, брешуть, а що ти хотів? Продажні тварюки московської орди. Ну нету так нету, пекельний пали. Росіян Донбасі є. Безродні тварі, о яких ми робим фаєр, Росія в Донбасі є, а сказав їх президент, на підтвердження цих слів записали їх в архів. Наступного
тижня російський спецназ знову піски поліз і нарвався на нас. Окупанти, братішки, потрапили в плен. Хабаровск, Тагил, Сыктывкар и Тюмень. Шо, опять из Сибири? Не, Нижний Урал! Мой дед украинец! Тагилец кричал: а шо ж ты тут робишь, раскосый бурят? Но нас Путин послал, я же не виноват. Який таки Путин? Ну, наш президент. Так він же сказав, що вас отут нет, що війська нема на українськім Донбасі. А вас тут як мух, як сміття, як той грязі. Це наша земля, це свята Україна. А ти окупант, начувайся, скотина. Хіба не правий я, то хряк підкажи. Та ну їх до біса, пекельний пали. Росіян Донбасі є. Заряджаєм кулемет. То якісь безродні тварі, по яких ми робим фаєр. Росіян Донбасі є. Я вам ще раз говорю. Та сказав їх президент. На підтвердження цих слів записали їх в архів. Росіян Донбасі є. Заряджаєм кулемет. То якісь безродні тварі, яких ми робим фаєр. Росіян Донбасі є. Ні, бо ні. А сказав їх президент на підтвердження цих слів. Записали їх в архів. Істини одвічні. Створили їх іще до нас давно, а ми, що ж ми? Лиш випадкові стрічні. Яке гірке вино.